Добрий день, слава Ісусу Христу. Вітаю вас на нашій другій частині сесії Українського християнського академічного товариства в рамках екуменічного соціального тижня. Для перекладу, щоб слухати українською мовою, будь ласка, виберіть в зумі внизу функцію «Переклад». Наразі я її не бачу. Технічні служби, я не бачу кнопки «Переклад». For English, please select the button «Interpretation» and select «English». Виберіть кнопочку «Переклад». In this way you will listen to us in English. Виберіть англійська, і тоді ви зможете слухати нас англійською мовою. Select English in interpretation in order to listen in English. Виберіть українську мову, натиснувши кнопку interpretation, щоб слухати українською. Отож, вітаю всіх панелістів і слухачів нашої другої сесії у хату. Вітаю від імені нашого партнера екуменічного соціального тижня фонду Конрада Аденауера і також від партнера у хату фонду «Реновабіс». Мене звати Павло Смицнюк, я є директором Інституту екуменічних студій, і я модеруватиму сьогоднішню сесію. Ми будемо діяти наступним чином. Спочатку ми заслухаємо два привітання. Привітання від президента УКУ, митрополита Бориса Гудзяка, і потім привітання від митрополита Львівського і Галицького Української православної церкви, владики Філарета. Потім я зроблю короткий вступ до сесії, і ми почнемо доповіді. Спікери матимуть 15, максимум 20 хвилин на доповідь. Десь посередині нашої дискусії буде перерва, 7-10 хвилин, щоб перекладачі і доповідачі могли відпочити. Потім продовжаться інші доповіді, і в кінці буде дискусія. Так, чим коротше ми будемо говорити, тим більше часу в нас буде на дискусію. Я запрошую задавати питання. Ви від зараз можете в чаті задавати запитання до доповідачів, і ми будемо їх збирати і потім задавати доповідачам. Отож, я попрошу слово привітання від президента УКУ владики Бориса Гудзяка. Хто хоче слухати це привітання українською, будь ласка, виберіть кнопку «Interpretation», щоб слухати українською мовою. Кнопку, здається, «Russian» треба вибрати. Треба вибрати «Russian», щоб слухати українською. Вибачте, ми в такому повставковому світі живемо. Перепрошую. Glory to Jesus Christ. Слава Ісусу. Dear organizers and participants in the 13th Ecumenical Social Week, 13-го екуменічного соціального. I want to thank all of you for this spiritual effort at a time of societal fractures, continuing growth of fear and aggression. Які посилюють страх і агресію. Дякую вам за ті всі зусилля, які ви чините вже так багато років для того, щоб зводити людей разом з різних країн, з різних конфесій, з різних дисциплін і, що найважливіше, з різних типів служіння. Який гарний букет, який гарний фестиваль людей, які натхненні Євангелієм. Цього тижня Всесвятійший Отець Франциск опублікував чергову енцикліку «Fratelli Tutti», тобто ми усі браття. Екуменічне соціальне вчення виносить цю тему екології, говорячи про те, що ми повинні турбуватися про природу, повинні змусити себе почути її крик, наскільки прекрасна її природа, дана нам від Бога. Ми можемо її бачити навколо себе, скрізь. Нехай цей екуменічний соціальний тиждень
змушує нас посвячуватися. Нехай Він дасть нам ентузіазму. Тоді, щоб ми в цьому світі були носіями доброї новини. Доброї новини для світу, для людей, щоб ми свідчили Царство Боже в цьому світі. Для мене екуменічний соціальний тиждень завжди був виразом уприсутнення Царства Божого. І я дякую за це. Нехай благословить вас Господь. Слава Ісусу Христу. Слава. Вдячні владиці Борису Гудзякові за таке красиве привітання. Зараз я прошу до слова митрополита Львівського і Галицького Філарета. Владико, дякую, що ви приєдналися до нас в цей день. Прошу до привітання. Дорогі владики, браття, сестри, дякую, що маємо можливість з вами поспілкуватися. Павло, я хотів запитати, в якому форматі? Це просто має бути слово привітання моє, чи якісь невеличкі роздуми можуть бути? У мене є таких пару сторінок приготовлених. Владико, як вам зручно, ми би попросили, так, може, 3-4 хвилини, якщо ви хочете зачитати. Так, стисло тоді, да? Я будь ласка, вам так. Інформацію надішлю. Добре. Ну, напевно, хотів би почати тоді, якщо коротко, з цитати. Земля і все створіння, що живе на ній, все, що стогне і разом страждає через нерозумну діяльність людства. Послання апостола Павла до Римлян 8:22. Незважаючи на численні заходи, що були засновані в світі і застосовані в останні роки, міжнародною спільнотою під егідою ООН стан справ лише погіршився, використовуючи своє особливе положення – створеному світі. Людина привела його до межі апокаліптичного саморуйнування. Дивлячись на ті екологічні кризи, які вирують на даний час у світі, пожежі в Австралії, Каліфорнії, у нас в Україні, в Чорнобильській зоні, останні події на Луганщині, потопи в Європі, в Карпатах, локальні війни, велике переселення народів через голод з Африки в Європу, додати ще до цих епідемій, хворобу, зокрема зараз ковід, не можна не згадати слова Спасителя про останні часи. Також почуєте про війни, чутки про війни. Глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому бути. Та це не кінець. Постане, бо народ на народ, і царство на царство, і буде голод, і моровіці, і землетруси в різних місцях. Усе це лише початок хвороб. Матфія 24. Християнські церкви не залишаються осторонь всесвітньої проблеми екологічної кризи, адже піклування про створіння є покликанням людини і складовою частиною християнської віри – уповноваження панувати над землею. Буття, 1 глава, 28 стих. Було отримано людиною в раю, і навіть гріхопадіння не позбавило Адама і його нащадків від необхідності обробляти і наглядати за землею. Охорона довкілля має біблійний аспект, який докладно викладений у соціальних концепціях християнських церков. А також детально аналізуються біблійні аспекти охорони природи. Людина у Всесвіті, створених нею речей і технологій, неминуючись кризи у відносинах між людиною і довкіллям, довкілля як колективне благо, використання біотехнологій, довкілля та розподіл благ, нові способи життя. Заради справедливості хочу відзначити, що саме християнські церкви були біля витоків всесвітнього екологічного руху. Святійший Престол і Святійша Константинопольська церква та продовжують і інші помісні церкви приділяти неабияку увагу проблемі подолання екологічної кризи у світі. Незадовільний стан екології, на думку православних, є нерозлучним з духовним та моральним відхиленням людства. Наслідками цього відхилення є жадібність та ненаситне бажання матеріального багатства,
що із духовної точки зору є гріхом, який порушує гармонію як духовних, так і природних взаємин. Нагадаю, для всього людства пережити несприятливі наслідки стихійного лиха та зіпсоване духовність є воскресіння Христа, проживаючи яке у глибині нашого серця, наше буття буде сприятливо впливати на все людство та природний світ. Природні науки, можливо, що не залишили зв'язку між оновленням людства та оновленням творіння, але досвід святих – це повинен було би бути ціллю нашого власного досвіду, підтверджуючи той факт, що справді людина, народжена, відновлює гармонію природнього світу, порушеного гріхом. Одним з головних принципів, на яких засновується позиція церкви, в питаннях екології є принцип єдності і цілісності створіння Божого світу. Православ'я не розглядає навколишню природу відокремленою, як замкнену структуру. Рослинний, тваринний та людський світ взаємопов'язані. З християнського погляду природа – це не містище ресурсів, призначених для егоїстичного і безвідповідального споживання, але дім, де людина є не господарем, а домоправителем, а також храм, де людина – священик, який служить втім не природі, а служить єдиному Творцу. В основі розуміння природи як храму лежить і ідея теоцентризму. Бог, котрий дає усьому життя і дихання, і все, діяння 17 глава, є джерелом буття. Тому саме життя в різноманітних його проявах має священний характер як Божий дар. Зневажання, якого є викликом не тільки божественною створінню, а й самому Христу. Екологічні проблеми мають, по суті, антропологічний характер, оскільки породжені людиною, а не природою. Тому відповіді на численні запитання, поставлені кризою навколишнього середовища, містяться в людській душі, а не в сферах економіки, біології, технології чи політики. Її духовний стан має вирішальне значення, бо позначається на навколишньому середовищі, як при зовнішній дії на нього, так і за відсутністю такої дії. Взаємозв'язок антропології та екології з особливою очевидністю відкривається в наші дні, коли світ переживає водночас дві кризи – духовну та екологічну. Цілковіте подолання екологічної кризи за умови кризи духовної неможливо. Це твердження зовсім не означає, що церква закликає згорнути природоохоронну діяльність. Проте вона пов'язує сподівання та позитивну зміну взаємозв'язків людини і природи з прагненням суспільства до духовного відродження. Антропогенна основа екологічних проблем свідчить, що ми змінюємо навколишній світ відповідно до свого внутрішнього світу. А тому перетворення природи має починатися з преображення душ. На думку преподобного Максима Сповідника, людина може перетворити на рай всю землю тільки тоді, коли вона матиме рай сама в собі. Моя така думка, яка просліджується по цій доповіді, вона якраз таки полягає в тому, що все починається внутрі нас, внутрі людини. Я нещодавно під час карантину гуляв по наших парках львівських і звернув увагу на те, скільки вийшло молоді не гуляти по парках, а привести наші парки і сквери в порядок. І коли я почав з ними спілкуватися, то я зрозумів, що все починається внутрі людини. Якщо людина здатна змінити себе, то вона дійсно, за словами святих, змінює навколишній світ. І та молодь небайдужа вийшла, щоб під час карантину, періоду, коли мами з дітьми виходять гуляти на вулиці, вони хотіли створити природні умови, приятливі для тих діточок і мам, які би гуляли по парках. Я собі не міг представити, скільки в нашому стрійському парку, в принципі, він є в нормальній формі. Він прибраний. Але скільки сміття вивезла молодь, я був дуже здивований. І наше прагнення перетворити світ, звичайно, це прагнення духу і душі. Ми мусимо частіше, як можна більше нагадувати всім, щоб люди намагалися стремитися до того, щоб змінити світ навколо себе. Львів, можна сказати, може бути такою платформою, тому що Львів, він набагато частіше місце в Україні.
Я колись приїхав зимою до Києва, весною, і пройшовся по Києву. Я був здивований, тільки зійшов сніг. Я побачив асфальт на Хрещатику, як посипаний горохом. Це були жвачки. Коли я повернувся до Львова, я приділив увагу на тому, що на львівських тротуарах нема жвачок. Нема папірос, нема папірців викинути. Люди підходять до урни і кидають. Чому у Львові люди можуть себе вести так? Мати екологічну думку, екологічний настрій духу, а в інших місцях не можуть. Може, треба більше церкві дійсно приділяти увагу? На жаль, зараз коронавірус трошечки змінив наміри. Я знаю, що Андрій Іванович Садовий запросив патріарха Варфоломія до Львова, щоб він у Львові провів екологічний форум. І патріарх дав згоду на це. Можливо, це відбудеться десь наступного року, коли закінчиться коронавірус. І ми з радістю всі будемо приймати участь в цьому форумі, тому що це майбутнє нашої землі і майбутнє кожної людини. Я дуже дякую організаторам форуму, що підняли це питання. Питання дуже важливе і вкрай важливе для землі, і для України, для українського народу. Дякую, Павло, за запрошення. Дуже дякую, владико Філарете, за ваше слово. Дякую, що заспокоїли нас, що апокаліпсис ще не заступив, не наступив. З Львова він не почнеться. І я думаю, що це надзвичайно важливо, щоб особливо тепер, в час ковіду, так, коли люди переживають, щоб церкви могли підтримувати людей і надавати це послання миру і надії. І я також дуже вдячний владиці Філарету за ці теплі слова і його готовність так приймати патріарха Константинопольського тут у Львові. Так, я думаю, що справді екологія може бути темою, яка там, де складно говорити про, може, еклезіологію чи канонічне право, то там все ж таки є ще шлях так, до порозуміння і до спільної праці. Дуже дякую, ваше високопросвященство, за ці слова. Отож, ми переходимо тепер до нашої сесії. Я хотів би буквально одну думку висловити. Звернутися до цитати Бен Зоми. Шимон Бен Зома був єврейським біблійним коментатором другого століття. І я, читаючи вислови рабінів, яке видав монастир в Бозе, так, який багато хто з вас знає, так, і отець Георгій, і митрополит Філарет, і пан Костянтин Сігов, багато інших, вони видали таку невеличку книжечку «Вислови рабінів». І там оцей Бен Зома коментує чотири чесноти, які мені здаються дуже важливими для нашого соціального тижня і у хату. Він говорить про мудрість, силу, багатство і шану. Я його цитую. Він каже, хто мудрий? Той, хто вчиться у всіх людей. Як сказано, я навчався від кожного, хто вчив мене. Хто сильний? Той, хто переборює свої нахили. Як сказано, ліпший від силача той, хто не скорий до гніву. Хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Хто багатий? Той, хто задоволений своєю часткою. Як сказано, як будеш їсти працю рук твоїх, щасливий будеш і добре тобі буде. Хто вшанований? Той, хто шанує всі творіння. Як сказано, бо я шаную тих, що мене шанують, а ті, хто мене зневажають, ні за що будуть уважатись. Я думаю, що ця цитата з переліченими чотирма чеснотами прекрасно підходить до нашої теми. Я почну у зворотньому напрямку. Так? Повага. Шанований той, хто шанує всі творіння. Цікаво, що Бен Зома мотивує ідею шани до всіх творінь словами Бога. Бо я шаную тих, що мене шанують. Таким чином він утотожнює так, шанування, шану до творінь з шаною до самого Бога. Друге. Багатство.
Багатий той, хто задоволений тим, що має. Я думаю, що це велика зброя проти логіки консумізму. Мати все більше і більше, яка є одним з коренів екологічної кризи сьогодні. Третє – це сила. Сильний той, хто переборює свої нахили. І тут аскетичний етос церкви, який надзвичайно сильно розвинутий саме в православній традиції, є дуже важливим. Так, ми занадто егоїстично вели себе з природою, мусимо себе обмежувати. І четверте, останнє – мудрість. Я навчався від кожного, хто вчив мене. І справді ми зібрались тут, на соціальному тижні, так, богослови, екологи, журналісти, екобізнесмени, освітяни, ресторатори, так, 17 різних панелей, розкиданих в різні дні. Ми зібрались тут, щоб вчитися одні від одних. Так, схоластика говорила про еклезія доченс, церкву, яка вчить, і еклезія діченс, церкву, яка вчиться. І на цьому екуменічному соціальному тижні церква хоче бути так і вчителькою, але теж учнем. Навчитися від мирських, світських експертів, спеціалістів щось про довкілля. Мудрість навчатися від кожного, хто нас вчить. І оскільки ми зупинилися на мудрості, так, в мене немає іншого виходу, ніж запросити до слова отця Георгія Коваленка, ректора відкритого православного університету Божої премудрості. Вам слово, отче Георгію. Я так заслухався, що думав, що мені ще не скоро, але несподівано доведеться починати. Да? Тема моя – це екологічна культура в церкві і релігійні основи екологічного мислення. Тобто, фактично, в заголовку є дві теми. Я після невеликого вступу спробую на них якось сконцентруватися. Ну, по-перше, хотілося б розпочати з того, що як Христос є боголюдиною, одночасно і Богом і людиною, так церква, релігійне життя складається з духовного дії благодаті Святого Духа і матеріального обрядів, матеріальних форм богошанування, з духовних сенсів і культури їх втілення. При тому релігія, релігійне життя існує не тільки у вимірі особистого внутрішнього духовного життя, але й у зовнішніх формах і колективних у вигляді певних спільних дій з використанням об'єктів живої і неживої природи, будівництва храмів тощо. Релігійне життя і релігійна діяльність – це боголюдський процес. В ньому є божественне, є людське. І це не тільки божественна дія, яка преображає людське, але й дія людська, яка намагається висловити або виконати божественне на свій розсуд і в своїх людських формах. Людська складова релігії пов'язана не тільки з божественним откровенням, але й з пануючим в ту чи іншу епоху філософськими, політичними, науковими чи економічними поглядами на світ, його устрій. І тут ми підходимо до питання, що в наших релігійних традиціях, обрядах, правилах є людським, а значить плинним, тимчасовим, недосконалим, а іноді може бути навіть шкідливим. І тут перейду до першої частини – екологічна культура церкви. Чи є церква носієм певного типу екологічної культури і свідомості? Звичайно, так. І це релігійна культура і свідомість не завжди може бути, ну так би мовити, екологічно чистою. Релігія живе в культурі певній і освячується культурою. Але не все в культурі, особливо людське, соціальне чи економічне, є досконалим. Як результат, частиною релігійної культури може бути недосконалим, хоч може і вважатися традицією. Як сказав Тертуліан колись, традиція ще, що не відповідає істині, є лише старим забобоном. І тут на підсилення власних, так би мовити, єретичних думок, я хотів би процитувати цьогорічний документ Вселенського патріархату, створений великою групою богословів, ну, серед яких і отець Джон Хризавгіс, який і вчора, і, здається, позавчора брав участь безпосередньо в екумінічному соціальному тижні.
І саме в розділ, і він один з авторів цього документу, я маю на увазі документ «За життя світу до, на шляху до соціального етосу православної церкви». І от саме власне, так чи інакше пов'язаний з екологією, я прочитав дві думки, які не хочу поділитися з вами. Перша. У мене є якась луна. Нормально все чутно, чи це тільки в мене? Можу продовжувати говорити? Все нормально чутно? Ну, сподіваюся, що чутно. Параграф 71. Можливо, першим завданням церкви, виділено мною, яка прагне осмислити стрімкий розвиток технологій у новітній час і закріпитися як місце духовної стабільності в умовах безперервного потоку наукових та соціальних змін, має бути подолання будь-якого явного антагонізму між світом віри та світом науки. Повторю скорочено. Першим завданням церкви має бути подолання будь-якого явного антагонізму між світом віри та світом науки. І друга, це 75-й, здається, параграф. Тому нашу екологічну кризу слід розглядати не просто як етичну дилему, а як онтологічну і богословську проблему, що вимагає від нас радикальної зміни мислення, а також нового способу життя. І це усвідомлення має тягнути за собою зміну наших. Екологічно переосмислити, в тому числі, наші релігійні звички і наші релігійні традиції. От, наприклад, декілька років постійно лунає тема штучних квітів на цвинтарях. Тобто, фактично, культура цвинтарів. Але це недостатньо, щоб вирішити ті екологічні проблеми, які пов'язані з тією кількістю, з тією якістю наших некрополів, да? Міст мертвих. Ми потребуємо нової культури погребінь. І про це треба говорити. Бо сьогодні цвинтарі – це занехайні, залізобетонні, жахливі міста. В чому ми ховаємо? Навіть оте покривало церковне, воно дуже часто з такого матеріалу, який не розкладеться і століттями. Це питання ставлення, відношення до традиції, яка вже стала традицією кремації. Це і питання поминання. У часи розвитку технологій збереження інформації про людину у відео, аудіо чи іншому цифровому форматі, що нас зв'язує з померлою людиною, що нам про неї нагадує, як ми можемо про неї згадати, окрім молитовно звернутися до Бога про спасіння і безсмертної душі. Хіба тільки місце її поховання? Хіба кам'яна брила над цим місцем? Чи неякісне фото на мармурі з ім'ям чи датою? Тобто ми потребуємо переосмислення тієї культури погребінь, до якої церква має безпосереднє ставлення, і саме вона є, так би мовити, носієм традиції. Саме до священника прислухаються, хоч і не завжди, да? Бо іноді місцеві традиції набагато міцніші за будь-яку богословську освіту чи роздуми. Але я все ж таки сподіваюся, що можуть бути і інші приклади. Інше питання – це наші обряди, традиції, освячення. Що і коли ми освячуємо? Навіщо ми освячуємо? Да, от ми освячуємо воду на водохрещу в інші дні. І це теж не тільки можливість говорити про екологію, але й давайте запитаємо себе, що нам освячувати? Чи освячення буде очищати воду? Чи буде Бог працювати фільтром по очищенню води? Чи освячувати треба вже очищене? І тоді велике питання, чи йти до того ми, як очистили
на ту чи іншу річку, озеро чи ставок. Чи занурювати Христа в неочищену, брудну, забруднену людиною воду. І, можливо, варто... Те саме, що ми приносимо, да, на освячення. Якщо ми вже на освячення навчилися приносити саме ту воду, яку п'ємо, не беремо її з річки. Але, знову, і екологічний вимір може бути ширшим. Це питання квітів, дерев, які ми зрізаємо, зрубаємо, щоб прикрасити храм там, до того чи іншого свята, там, Зелена неділя, наприклад. Да. Чи варто рубати і нічого не робити, або нічого не робити на свято? Чи, можливо, на Зелене свято жителям міст варто вийти садити дерева і довкола храмів, і в парках, бо містяни, ми, якщо й важко працюємо, то за комп'ютером і головою, а не руками. І це теж питання нашої культури, культури проведення святкового релігійного дня. Так само День хрещення Київської Русі. Чи не привід це піклуватися про наші річки, озера, про взагалі воду. Інша тема, яка може бути змінена, чи переосмислена, чи розширена в культурі нашій церковній релігійній, це культура будівництва храмів. Яких храмів потребує Бог? Він сам говорить, що він, точніше, апостол Павло говорить в Ареопазі, да, здається, що Бог в нерукотворних храмах живе. І відродження християнства в Україні – це що? Відновлення, розширення мережі будівель чи відродження спільнот віруючих людей, храмів їх душ? Екологія душі, да, навіть є такий термін зараз. І інше, більш просте і більш зрозуміле питання – екологія будівництва храмів. Які технології ми використовуємо? З яких матеріалів? І чи, можливо, скоро з'являться храми із матеріалів вторинного використання, і це не буде чимось нечистим, знаєте, недосконалим. І тут я переходжу до другої частини своєї доповіді – релігійні основи екологічного мислення. Тобто для того, щоб храм з вторинних матеріалів, да, з відновлених матеріалів вважався прийнятним, має бути інше ставлення до так званого сміття чи і до переробки. Можливо, нам потрібна ця благословенна переробка. Бо ми кажемо, не викидайте пляшку з-під святої води пластикову, краще її спаліть. А хіба можна спалювати пластик? Може, і краще віддати на переробку, і це має бути благословенною дією. Ми кажемо, не викидайте книжок чи газет з священними текстами, зображеннями, краще їх спаліть. Хіба екологічно спалювати весь цей папір? Можливо, більш благословенним має бути переробка і видання з них нових книжок. У мене є улюблений взагалі приклад, я його постійно скрізь розповідаю, про один з перших віршів Святого Письма, який ми всі цитуємо, коли говоримо на екологічну тематику. Але що ми читаємо в нашому тексті Біблії? У мене був цей досвід біблійних історій для дітей, і саме там я спотикнувся за слово, потім мені здалося, що я вигадав щось нове слово придумав, потім виявилося, що все було набагато раніше до мене, просто декілька поколінь людей, які жили, творили, перекладали до мене, вже чи щось забули, чи занурилися в той тип культури, в якому вони перебували. От той вислів, що пануйте над землею. В різних перекладах використовуються терміни. Підневолюйте, пануйте, володарюйте. І все це схоже до російського варіанту синодального – владичествуйте. Але слухайте, навіть церковно-слов'янською – господствуйте. І тому українською варто казати – господарюйте. І тут є і слово «Господь»,
І є певна ієрархія, і є господар, коли людина не володар, не пан, не підневолювач землі і природи, і тварин, а справжній господар. Інша теж невеличка така ремарка – це Христос в екологічному мисленні. Да? Чи можемо так говорити? Але сам Христос використовував образ екологічний, гієни вогняної. Коли він, коли гієна вогняна, як заміське сміттєзвалище. А можна ж і навпаки, коли сміттєзвалище як образ і реальність пекла. Якщо вже ми говоримо, що Царство Боже всередині чи посеред нас – це не просто фігура мови, а й реальність божественної присутності в світі. Так і сміттєзвалище – це не просто вдалий образ гієни вогняної, щоб пояснити, що таке пекло, але й реальність цього пекла в нашому світі. І інша тема – безкровна жертва замість жертовних тварин. І тут можна піти трошки в бік, да, і говорити, що треба не тільки нам, християнам, придивитися до своїх традицій. Бо тут я не хочу поширювати якісь міфи про інші культури чи інші релігії, але довкола цієї дискусії щодо державного святкування того ж Курбан-Байраму і його правил, то хотілося б почути, да, богословів ісламу, чи для інших свят, богословів юдаїзму, як екологічно вони мислювали образом чи частиною благодійності. Наприклад, я знаю, що на Курбан-Байрам мусульмани ділять те м'ясо на частини, да, частину беруть родині, частину друзям, частину бідним. Тут є ця, але це треба пояснити і треба подумати, скільки і в який спосіб, да, мають бути зарізані ці тварини, чи не мають бути. От, наприклад, християнин може бути і вегетаріанцем, але з іншого боку, ми маємо ще й розуміти, що у релігії не все так погано, як ми іноді думаємо, чи нам іноді все закидають. Треба якісь речі визнати, так? І якісь культурні моменти людські, занадто людські, і треба, можливо, підкоригувати. Але з іншого боку, ми маємо і пропозиції екологам світові. І одна з пропозицій – піст. Да, от, фактично, буквально пару днів тому одна з моїх доньок говорить, слухай, а дійсно більш всього екології шкодить якраз виготовлення того м'яса, яке їсть людство. А от же в нашій традиції, в нашій культурі, у православних, ну не тільки у православних, в релігійних культурах, піст, він займає іноді більше половини року. Ну, тобто це і це саме те, що сьогодні пропонують як шлях, як покроковий шлях для суспільства, для світу в цілому. Поступове чи тимчасове, чи обмеження, да? Обмеження себе. І це взагалі піст як технологія, як свідоме самообмеження, те, що ми можемо запропонувати. Так само ми можемо шукати ці богословські тексти вже існуючих чи для існуючих екологічних концепцій, а не вигадувати власну систему господарювання чи захисту довкілля. Тобто ми маємо включитися в загальнолюдський процес. І тут дійсно нам нічого ділити, бо ми всі живемо на одній планеті під одним сонцем. І з іншого боку, це має бути не система заборон, а системні запитання і питання, поставлені з релігійної, духовної, християнської, ісламської, деяцької, інших традицій з цієї точки зору. І в цьому сенсі, я думаю, що ми приречені на діалог не тільки міжконфесійний, а діалог з суспільством, з філософами, екологами, теоретиками, практиками, заради пошуку відповіді і шляхів розв'язання і тієї екологічної кризи, а не тільки менторські повчання чи
звинувачення безбожних вчених і урядів. І, як влучно казав Владика Філарет, треба починати з себе. Ну, із себе конкретної людини, і з себе як спільноти людей, якою є церква. Дякую. Дуже дякую отцю Георгію за його слова. Він анонсував нам, що його доповідь буде єретичною. І тут мені приходять на думку слова митрополита Йоанна Зізюласа, який казав, що якщо б не було єресі, то й догма би не розвивалася. Тобто єресь є стимулом для розвитку віровчення. І чому я це кажу? Тому що отець Георгій продемонстрував нам, що й екологія є стимулом для розвитку богословської думки. Так? Екологія заставляє нас повністю передумати богослов'я, переосмислити, що таке богослов'я, для чого існує церква, для чого існує храм, для кого, вірніше, існує цей храм, чому ми постимо, так? Які смисли аскези. Тобто екологія нас змушує переосмислити наше християнство. І я вдячний оцю Георгію за власне його таку натхненну доповідь. Я хочу запросити наступного спікера, Марію Сереті, докторантку університету Арістотеля в Салоніках з Греції. Марія є певним чином, ну, іконою нашого екуменічного соціального тижня. Так, ми хочемо пропонувати екологію як тему для екуменічного діалогу. Так, і тому ми вирішили, що ця тема добре підходить до семінару Українського християнського академічного товариства, яке в минулому часто займалося питаннями еклезіології. Так, а сьогодні ми дивимося, як екологія стає питанням для діалогу між християнами. І, власне, дослідження Марії, дослідження, яке вона проводить в університеті в Салоніках, стосується того, як папа Франциск і патріарх Варфоломій співпрацюють і разом працюють на благо екології. Як екологія стала, так, темою номер один богословського діалогу. Тому я з великою радістю і честю хочу запросити Марію і голос Греції до нас. Прошу, Марія. Марія, we cannot hear you. Борис на Марія, ми вас не чуємо. Now? Торане. А тепер? Доброго вечора. I want to congratulate you all for absolutely organizing. It's a great pleasure and honor to participate in this conference. My topic is integral ecology. Моя тема – інтегральна екологія, загальне послання Вселенського патріарха Бартоломея та папи Римського Франциска. Одна з головних тем сучасного роздумування є захист довкілля. Абсолютно безжалісне і методичне знищення і вандалізм природи призвели природу, так само, як і цілий наш населений світ, до катастрофи. Нещодавні інциденти по цілому світу демонструють бездумне людське ставлення до природи. Наприклад, велике виливання нафти у Сибіру, пожежі в Австралії, вибухи у Бейруті, в Лівані. Людина, коли нарешті візьметься серйозно за голову, і коли почне розуміти, що все це стає вже дійсно дуже небезпечним. Свідомі люди та організації борються за те, щоб донести послання про відповідальність і свідомість до цілого світу. Тим не менше, зусилля спільної згоди, якої досягли два
церковні отці, Вселенський патріарх Варфоломій та папа Римський Франциск справді заслуговують на увагу. Вселенський патріарх Варфоломій, підтримуючи зусилля, які вчинені були екуменічним рухом і Світовою Радою Церков з приводу сучасної стурбованості, виразив своє безнастанне турботу про природу і сказав своє динамічне слово на користь екології, вважаючи, що це слово «екологія» включає все, а саме сказавши, що важливо дбати про інтегральну екологію. У своєму дослідженні, яке називається «Зустріч з таємницею чи таїнством», Варфоломій схвалює і підтримує так звану довкільну справедливість. Він підкреслює, що наша стурбованість довкіллям повинна бути пов'язана з нашою стурбованістю і соціальними питаннями, такими як бідність, війна, несправедливість, нерівність, голод. В цей момент він говорить про зв'язок між концепціями екології і економії. Він пояснює, що екологія і економія мають одну точку перетину. Це саме слово «еко». Воно походить від грецького слова «ікус», тобто «домівка» або «домашнє господарство». Екологія має ширший сенс, вона включає все. Іншими словами, це місце, в якому ми всі живемо. А економія – це закон, це те, як ми керуємо, управляємо світом, як таким місцем, в якому ми мешкаємо. Ми ті, хто вирішує, як ставитися до світу, чи ми його поважаємо, чи ми його експлуатуємо. Економіка та екологія напряму пов'язані із стурбованістю, яку висловив патріарх Варфоломій. Ця стурбованість знайшла своє відображення в програмах екуменічного руху і особливо у десятилітті за подолання насильства, так зване DOV, Decade of Overcoming of Violence, а також альтернативній глобалізації, глобалізаційному зверненні до людей та землі, скорочено АГАПЕ. Велика рада православних церков, яка збиралася на Криті під егідою Вселенського патріарха Варфоломія в 2016 році, зосереджувалася на соціальних вимірах та трагічних наслідках, спричинених руйнуванням довкілля. І також було висловлена думка про те, що для того, щоб починати вирішувати екологічне питання, потрібно змінити радикально спосіб і стиль життя. Дуже обнадійливим є те, що в сьогоднішні дні вперше за весь час існує уже існує світовий глобального рівня консенсус щодо того, що соціальні і екологічні кризи є взаємопов'язані, вони досліджуються вже у зв'язку один з одним, і що є певне пробудження нашої відповідальності щодо вирушення на шлях до захисту нашої домівки. У своїй енцикліці «Лаудато Сі» папа Франциск підкреслює, наскільки багато патріарх Варфоломій уже зробив у вирішенні питань довкілля і наголошує, що вони спільно сподіваються досягнути повної церковної єдності тут. Він цитує послання Варфоломія, який теж згадує про зміну стилю життя. Що для того, щоб досягнути якогось ефекту, ми повинні перейти від жадності до щедрості, тобто навчитися віддавати, а не лише брати і брати. Все між собою пов'язане, і саме тому необхідна турбота про довкілля. В той же час ця турбота повинна поєднуватися із щирою любов'ю до людей і твердою відданістю до вирішення соціальних проблем. Папа, який особливо чутливий до бідних людей, ставить святого Франциска з Азишу як приклад. Це святий, який, незважаючи на те, що був простим,
не забував завжди доносити Євангеліє і справедливість бідним людям, але також спілкувався із іншою частиною суспільства і говорив їм про внутрішній мир. Як каже папа, для того, щоб турбуватися про бідних людей, просто імперативом має бути для нас перестати мислити про самих себе і просто привернути свою увагу до інших. Він має на увазі, що нам потрібно вийти за самих себе для того, щоб почати служити іншим, так само, як і служити природному середовищу. Папа бореться тут за майбутнє, яке би трималося на єдності, тому що він каже, що разом ми зможемо марширувати вперед, незважаючи на складнощі. І ця стежка, якою ми будемо йти, це стежка Христа. Папа Франциск і Варфоломій, і патріарх Варфоломій у єдності поділяють однакову стурбованість. І вони таким чином поширюють цілому світу надію на можливу повноцінну еклезіальну єдність у цій думці. Через своє спільне послання Варфоломій та Франциск знову відновлюють християнське вчення, надають йому нового життя, вчення про питання охорони довкілля. Наше природнє довкілля, так само як людські права, як глобальна справедливість, рівність та мир, всі розглядаються як пріоритети для проведення діалогу між різними релігіями. Спільна декларація і спільна заява Варфоломія і Франциска, про які я згадувала раніше, включають не лише екологічні питання, біженців і так далі. Сьогодні вони об'єднані знову перед обличчям болісної ситуації, з якою зіштовхнулося людство. Це так звана пандемія COVID-19. Патріарх Варфоломій підбадьорює християн, кажучи, що це випробування, яке пройде, і випробування є можливістю змінитися на краще в напрямку об'єднуючої любові і солідарності. І папа Франциск зауважує, що це є час, коли можна досягнути до когось іншого, хто страждає, хто є в найбільшій потребі, тому що життя вимірюється любов'ю. Дякую вам за вашу увагу, і хай вас благословить Господь. Я дуже вдячний Марії за її прекрасну доповідь. Вона нагадала нам, що екологія має бути інтегральною, тобто інтегрувати, пов'язувати різні ділянки людського життя, так, зокрема релігію і економіку. І справді, якщо наші церкви не зможуть перекласти своє послання мовою економіки, мовою політики, мовою урбаністики, тоді наше завдання не буде виконаним. Я теж дякую Марії за урок грецької мови. Справді, нам треба було почути голос Греції, щоб вона нам нагадала про те, що економіка, екологія, і я додам екуменізм, всі мають один той самий корінь, так? Ікос. Я мушу визнати, що 70% людей, коли вони говорять про інститут екуменічних студій чи про соціальний екуменічний тиждень, вони називають це інститут економічних студій. Це мене завжди дратує, але я думаю, що в цьому Фелікс Кульпа, в цій помилці криється глибоке богословське значення. Справді, ми повинні зробити так, щоб мова екології, мова економіки, мова міжхристиянських відносин могла бути чимось об'єднюючим і служити
спасінню світу, так, як це навчає цей недавній документ православної церкви, так, над яким працював отець Джон Хрисавгіс і так, отець Георгій був дотичний до публікації, обговорення цього документу. Я дуже дякую Марії. Оскільки ви чули дзвони, це, напевно, знак з небес, що нам треба взяти коротку паузу на скільки хвилин? На 5-7? 5 хвилин? На 5 хвилин. Ви не відключайтеся, будь ласка, від Zoom-у. Ви можете дивитися відео, в цей час можете випити каву чи відпочити. За 5 хвилин я запрошую вас вернутися сюди, і ми будемо мати дві наступні доповіді. Отця Олега Кіндія і доктора Фабієна Гревол. Отож, я запрошую вас назад через 5 хвилин на доповіді і на дискусію, тому я прошу вас так не покидати нас. Дякую за увагу.
так. Окей, чи мене чути? Чи ми? Я запрошую всіх повернутися. Чи мене чути? Технічна служба, Олег, чи мене чути? Я попрошу так, технічній службі дати знак мені, що я можу говорити. Так, чи мене чути, так? Окей. Добре. Я дякую всім, що хто вернувся до нас з перерви. Я надіюся, що ви відновили свої сили і ваша внутрішня екологія покращилася. Зараз я хочу запросити до слова отця доктора Олега Кіндія. Він є богослов, він є викладач і професор Українського католицького університету, пастир і директор громадського об'єднання «Центр екобогослов'я та сталого розвитку». В нашому університеті він є один серед промоторів власне, екологічної свідомості. Я мушу сказати, ну і це якби без компліментів, що без отця Олега наш комунічний соціальний тиждень не був би таким, яким він є. А отець Олег справді є певним чином душою так, нашого заходу. Все від обговорення так, теми заходу, багатьох спікерів, багатьох панелей є його великим вкладом і внеском в цей соціальний тиждень. Я йому за це надзвичайно вдячний. Він виступав на багатьох панелях, і це, напевно, буде його останній так, виступ, тобто його «Лебедина пісня». Так що ми очікуємо надзвичайно стимулюючих і геніальних ідей від твоєї доповіді, отче Олеже. Тобі слово. Павло, щиро дякую за такі теплі і насправді дуже інспіруючі слова. Я дуже сумніваюся, чи я доживу до таких висот слави, яких ти мені представив. Насправді для мене є великою честю брати участь. Це моя перша участь в Українському християнському академічному товаристві. І я знаю, що це є дуже поважене товариство зі своєю історією, зі своїми прекрасними доповідачами. І долучитися до цього товариства для мене є великою приємністю. Тема, яку я сьогодні хочу представити – «Інтермаксимум ет мінімум» – принципи соціального вчення католицької церкви в контексті екологічної кризи і глобалізації є наслідком моїх, можливо, так сказати, пошуків останніх кількох років. І я хотів би почати, власне, з такої, можливо, трохи особистої історії, як я до цього дійшов. Отже, моїм особистим зацікавленням питання збереження природи, екології, екобогослов'я посприяла участь в міжнародній конференції «Ландшафтна архітектура в контексті сталого розвитку», яка була організована Національним лісотехнічним університетом у Львові ще 2008 року, якраз коли я починав працювати на кафедрі богослов'я. Багато питань, які були озвучені тоді, постали переді мною як великий знак питання. Часто економісти мають свої рішення екологічних проблем, екологи мають свої рішення. Так звана духовна сфера чи освітня сфера перебуває в своєму колі зацікавлень. А тодішня конференція, яка відбулася більше, ніж 10 років тому, була початком важливої дискусії про сталий розвиток, принаймні у Львові, де був присутній підхід фахівців з різних ділянок. І, власне, на принципі міждисциплінарності хочу наголосити по-особливому, тому що це і є той підхід, на якому акцентує свою увагу Папа Франциск, коли пропонує певні підказки до питання, як ми можемо вибратися з екологічної сучасної кризи. Друга причина моїх зацікавлень в соціальній площині була наслідком зустрічі з тодішнім директором Інституту релігії і суспільства паном Мирославом Мариновичем. Він прийшов одного разу на кафедру богослов'я і поставив перед нами, молодими фахівцями з богослов'я, дуже серйозне питання. Ось ви,
викладачі богослов'я, багато знаєте про Бога, Троїцю, воплочення, Христа. А що церква навчає про бідну людину? Про соціальну нерівність? Про те, як себе поводити на війні? Що робити, коли світ котиться в екологічну апокаліптику? І тоді я зрозумів, що наші релігійні пережиття і пошуки, очевидно, мають тестуватися на практиці. Наша віра в люблячого Бога має виражатися в боротьбі за соціальну рівність, за свободу совісті. І як свого часу сказав у своєму посланні євангеліст Йоанн, коли хтось каже «я люблю Бога, а ненавидить брата свого», той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. Тепер до нашої теми «Inter maximum et minimum». Що таке максимум і мінімум? Це, я хочу представити, як крайні точки буття. Як свого часу назвав їх середньовічний філософ Микола Кузанський. Йдеться про зв'язок між тим, що греки називали макрокосмос і мікрокосмос, які між собою взаємозалежні. Якщо щось відбувається на рівні макрокосмосу, то воно неодмінно впливає на мікрокосмос. А тепер, в контексті екологічної кризи, ми бачимо, що і навпаки. Ми – мікрокосмос, людина з її апетитами, способом життя, впливає на макрокосмос, на глобальне потепління і глобальну екологічну кризу. Очевидно, церква роздумує про роль людини, економіки, політики, держави вже впродовж останніх 2000 років. Але починаючи від кінця 19 століття, і тут треба згадати папу Лева XIII, церква започаткувала окремий розділ своїх роздумів, своїх консультацій та рефлексій, власне, стосовно всього, що стосується соціальних питань. Як ми знаємо, перша соціальна енцикліка «Rerum Novarum» говорить про положення робітничого класу, ставить питання, що таке гідність людини, що таке гідність людської праці, як ми, як суспільство, можемо подбати про те, що ми сьогодні називаємо прожитковий мінімум. У ті часи такого поняття ще не було. А церква вже тоді пропонувала думати про те, як дати навіть найбіднішому можливість вижити і прожити на землі в нових економічних і суспільних реаліях. Є багато різних інших важливих енциклік. Папа Пій XI видав у 40-ту річницю Rerum Novarum свою енцикліку «Quadragesima Anno» про оновлення соціального порядку. 20-те століття – це століття великих стрімких змін. Ми знаємо, як папа Іван XXIII видав в 1963 році «Pacem in Terris», де він говорить про мир між усіма народами, мир, який має бути заснований на правді, справедливості, любові, свободі. Тут постає тематика миру, яка торкається і економічних, і міждержавних стосунків, і є підстави вважати, що напруга між Радянським Союзом і Сполучених Штатів в цих роках до певної міри була згладжена зусиллями папи Івана XXIII і цим текстом, коли був великий цей кубинський конфлікт. Дуже важливим поворотом у 20 столітті в тому, як церква дивиться на людину і на суспільство, очевидно, також є і Другий Ватиканський Собор. Один з таких ключових документів Другого Ватиканського Собору є «Gaudium et Spes». І в ньому католицька церква наголошує, що вона – це не лише єпископи, священники, монахи чи якісь структури, а насправді церква – це всі, що вірять в Христа, в першу чергу миряни. І миряни вирішують, як формувати церкву, як будувати свої стосунки з планетою Земля, на якій ми живемо, яку політичну позицію займати в цьому суспільстві, коли з'являються кричущі приклади несправедливості і беззаконня. Цей документ говорить про поняття, з одного боку, царства небесного, а з іншого боку, про людський прогрес. І в моєму
найулюбленішому параграфі 39 говориться, що в людському прогресі можна побачити елементи Царства Небесного. Але це не ті самі речі. Часом ми з різних, скажімо, філософських, світоглядних позицій думаємо, що ми можемо самотужки збудувати Царство Небесне на землі. Різні утопії і економічні моделі часто розвивались, щоб відповісти на запит людини. Церква, з одного боку, вірить, що людина хоче якнайкраще збудувати суспільство, в якому вона живе. А з іншого боку, розуміє, що наші людські можливості є обмежені, і ми повинні розуміти і бути реалістами, що ми тут ідеального життя не збудуємо і маємо трохи смиренніше дивитися на свої можливості. Є ще багато інших соціальних енциклік, про які, можливо, і треба згадати, щоб краще зрозуміти погляди теперішнього Папи Франциска на суспільство і на питання збереження природи. Важливою є енцикліка, наприклад, святого Івана Павла ІІ, «Centesimus Annus». Ця енцикліка написана в сторіччя після виходу першої соціальної енцикліки «Rerum Novarum». Святий Іван Павло ІІ дуже близький для нас, Папа, для нас, українців. З одного боку, розумів, що таке комунізм, що таке соціалізм з її політичною і економічною візією. А з іншого боку, пізніше він довший час, другу половину свого життя, жив у західному суспільстві і добре розумів, що таке капіталізм, вільний ринок та які слабкі і сильні сторони тої чи іншої політичної системи. І в цій енцикліці він дав моральний аналіз цих двох економічних систем і дав зрозуміти, в чому є слабкості чи навіть фундаментальні помилки соціалістичного уряду, а в чому також небезпеки і виклики капіталістичного способу ведення економіки. Дотепер я говорив про католицьку церкву, але важливо розуміти і брати до уваги і інші церкви, протестантські, православні церкви. Ми бачимо, що в другій половині ХХ століття екуменічний діалог стає платформою, де, власне, ідеї нарешті перепливають з одної церкви, від одних інтелектуалів до других, впливають один на одних. І доповідь Марії якраз була яскравим прикладом цього, як два лідери різних, здається, церков, насправді тепер цитують один одного і творять спільну візію. Ми називаємо патріарха Константинопольського Вартоломея «зеленим патріархом». Свого часу папа Венедикт XVI заслужив собі звання «зеленого папи». Зокрема, його енцикліка «Caritas in Veritate» дає дуже конкретні приклади, які зміни в економічному і політичному житті мали б наступити, щоб світ, в якому ми живемо, був справедливішим. Але папа Венедикт XVI діє також і конкретними справами. Наприклад, він змінив майже всі дахи у Ватикані на такі дахи, які приймають сонячне світло і забезпечує, тобто поставив сонячні батареї, і це забезпечує принаймні державу Ватикан електрикою, яка навіть може продавати надлишок місту Рим. Ватикан – це перша держава в світі, яка на сьогоднішній день функціонує за принципами, які ми називаємо «zero waste», де немає жодного сміття. Оскільки ми розуміємо, якщо ми хочемо мати майбутнє і зберегти планету для наших дітей, то необхідно переосмислити економічні та соціальні моделі, які між собою сильно пов'язані. І ми теж розуміємо, що в цих зв'язках основним є таке духовне начало нашого світогляду. Основна категорія, якою оперує церква, це побудова справедливого суспільства. Несправедливостей зараз дуже багато. Тому якщо ми хочемо називати себе людьми мислячими, то ми маємо ставити категорію справедливості в центрі нашої уваги. Очевидно, важливим є право, суспільство, економіка, але ці категорії визначаються категорією справедливості. Очевидно, справедливість неможлива без милосердя. Так само, як і милосердя, справді є тоді милосердям, коли воно є справедливим. Ці великі теми, які розвиває сьогодні соціальна думка католицької церкви, ще дві великі теми, які розглядає сьогодні соціальна думка католицької церкви, це глобалізація і екологія. Про екологію папа Франциск висловився в енцикліці «Laudato Si»,
Проте ще немає написаної жодної енцикліки, яка стосується питання глобалізації. І, можливо, Папа Франциск або його наступні послідовники дадуть окрему відповідь на питання, що таке глобалізація і які її переваги та недоліки. Які є чотири принципи соціальної доктрини католицької церкви? Ми можемо вже сьогодні прослідкувати основні ідеї про екологію і глобалізацію в цій енцикліці «Laudato Si» і загалом в соціальному вченні католицької церкви. Пропоную також кілька думок, які висловлює Папа Франциск у своїй праці, які стосуються питання, що церква сьогодні може запропонувати людині, як певні світоглядні і моральні орієнтири в питанні збереження оточуючого середовища в контексті швидких глобалізаційних процесів. Перше. Спільне благо. Спільний дім. Сьогодні ми вже проходили урок грецької мови і згадали собі, звідки походить цей термін. Всі ми пов'язані між собою. І маємо старатися, щоб побудувати суспільство, спільний дім, де всім комфортно. Ми не можемо будувати суспільство, в якому лише окремі вибрані люди насолоджуються всіми благами планети, а більшість, на жаль, як і Україна, є на межі виживання. Я коротко мушу характеризувати ці принципи, бо треба економити трошки часу. Другий принцип, дуже важливий – субсидіарність. Принцип субсидіарності надає якнайбільше уваги людям на місці, місцевим громадам. Якщо місцева громада не справляється з вирішенням певних питань, тоді вона звертається до вищої ланки, до рівня області, регіону, країни, пізніше міжнародний рівень. Ми маємо заохочувати і підтримувати фахівців, які працюють на місці, не відразу зверху вниз вирішувати проблеми, а знизу вверх. Тому що деякі рішення, які ми знайдемо тут, в Україні, можуть бути корисні в Латинській Америці, а можуть і не бути. Або що, скажімо, фахівці в Сполучених Штатах знайдуть у своїх економічних винаходах, може їм спрацьовувати, а для нас може і не бути корисним. Ми мусимо пріоритизувати локальний рівень над глобальним рівнем. Принаймні, це така моя думка. Можна з нею погоджуватися, можна не погоджуватися. Наступний, третій принцип, дуже важливий, це солідарність. До неї закликає Папа Франциск, до неї закликав свого часу Іван Павло ІІ. Це означає, що ми не просто маємо сидіти в своїх локальних мережах, про що наголошує попередній принцип субсидіарності, а щоб солідарно простягати руку один одному. Один з найважливіших біблійних текстів, які дуже любив використовувати Папа Іван Павло ІІ, це послання апостола Павла до Галатів, де апостол Павло говорить, «Носіте тягарі один одного». Це до Галатів 6:2. Проблема бідного є також і моєю проблемою. Ми маємо допомогти один одному, власне, будувати солідарне суспільство. І останній, четвертий принцип – це принцип уваги до найнезахищенішого, до найслабшого. Це англійською називається «the option for the poor». Найновіший принцип, який розвинувся, починаючи з 60-х років і дотепер. Це принцип, яким користується Папа Франциск – увага до найнезахищенішого. Якщо ми будуємо, повторюється, суспільство і забуваємо про найбідніших, про сиріт, про вдів, про маргіналізованих, а лише розраховуємо збудувати комфортне для заможних, то ми насправді будуємо дуже несправедливе суспільство. І ті, хто є внизу, їхній голос та протест і проблеми будуть нас торкатися так чи інакше. Наші розрахунки економічні та соціальні завжди мають бути з прицілом до них, до тих, які є найслабші у суспільстві. Зараз ми бачимо, що природа переживає цю кризу. Вона стає найслабшою ланкою в нашому спільному домі. І ключові пункти на завершення. Духовна перспектива тепер є невід'ємною складовою дискусії про збереження природи. Це не лише справа економістів чи фізиків, біологів, хіміків, так званих природничих наук. Про це сьогодні згадав митрополит Філарет на початку нашої сесії. Ми розуміємо, що їхнього голосу, фахівців з природничих наук, їхньої експертизи не вистачає. Мусимо чути і психолога, і духовного лідера, і гуманітарія. Мусимо працювати разом
сідати за стіл і шукати спільні рішення. Найбідніші зараз є непропорційно заторкнені кліматичними змінами, про що, власне, говорить Папа Франциск. І це насамперед ті люди, які живуть і в так званому глобальному півдні, і в країнах, те, що ми називаємо, третього світу. Ще є одна думка, якою я хотів би поділитися. Це англійською мовою є така приказка «less is more». Ми маємо переосмислити те, як ми споживаємо ті продукти, які ми споживаємо. Власне, як ми їх споживаємо. Це стосується і виробництва не так тільки їжі, але і технологій. Є питання чистих технологій, які передбачають і відновлюваність, і сталий розвиток. Але якщо ми не досягнемо параметрів сталості, то нас чекають великі проблеми. І на сам кінець церква ставить питання збереження природи в центр своєї турботи. Тому що довший час церква дивилася трохи здалека на екологію. Здавалося, що екологія – це справа десь на останньому місці. Проте це не так. Ми ставимо питання екології разом з людиною в пріоритет і не маргіналізуємо екологічну тематику. Ми маємо великий багаж, багато її духовна спадщина, те, що церква, різні церкви та богослови напрацювали за останніх півсторіччя. Протестантські, католицькі, православні, які пишуть про екологічне навернення. Ми всі взаємопов'язані. Економіка відповідає нашим потребам, але які є наші потреби? Чи наші потреби відповідають нашим внутрішнім духовним потребам? Чи, можливо, наші духовні апетити постійно компенсуються матеріалізованими сурогатами, які нас ніби роблять щасливими? Насправді, чим більше їх споживаємо, тим більше ми голодні і ніяк не можемо насититися. Глобальний діалог і солідарність є вкрай необхідними. Маємо співпрацювати, не сидіти в своїх вузьких колах. І останнє, що хочу сказати, що до чого нас закликає Папа Франциск, це навернення серця, зміна серця. Якщо не наступить переосмислення та глибинні трансформації всередині, хто ми як люди, які є наші стосунки один між одним, між нами і землею, на якій ми живемо. Якщо ми не визнаємо, що чинимо екологічний гріх, якщо не розуміємо згубних наслідків споживацтва, якщо ми не реформуємося, то наші зовнішні косметичні зміни не матимуть великих наслідків. Мусить відбутися наше глибинне навернення на рівні нашого серця, де ми визнаємо, що над нами є Творець, що земля, яка є нам дана, це дар. Ми не просто господарі на цій землі, ми також є частинкою цієї землі. Ми співвідповідальні за цю землю і також відповідальні перед майбутніми поколіннями. На цьому я зупинюся. Щиро дякую за нагоду виступити і з нетерпінням чекаю на подальші виступи і дискусії. Дякую. Я щиро вдячний отцю Олегові за його прекрасну доповідь. Так він наголосив на тому, як ідеї, богословські ідеї, він сказав, перепливають з однієї традиції в іншу. Я думаю, що це наше завдання також на у хаті, тобто різні християнські конфесії разом, які стараються помогти одна одній, позичити ідеї одна одній, поділитися своїми дарами. Тут не йдеться про синкретизм, так? Йдеться про, я не знаю, слухання Святого Духа, який діє в іншій традиції. Так? І, очевидно, і для католиків, і для протестантів православний голос в екобогослов'ї був таким голосом, піонером, який так ще з 90-х років благотворно впливав на інші конфесії. І це прекрасно. Я не знаю, ким були би католики і католицька церква, якщо б, наприклад, протестанти їм не допомогли відкрити для себе цінність Писання і Біблії. Це надзвичайно важливо. Наступний наш доповідач – це доктор Фабієн Риволь, директор Міждисциплінарного центру етики та співдиректор дослідницької лабораторії з інтегрального розвитку
екології та етики католицького університету Ліона. Професор Револь навчався в Торонто, в Канаді, і я радий, що зараз серед наших слухачів є професор Абрагім Хан з Toronto School of Theology. Я не знаю, чи ви знайомі з професором Револем. От, нам важливо почути голос Франції, так, країни, яка таку важливу роль грала в міжнародному екуменічному діалозі. Зараз я знаю, що єпархія, українська єпархія Франції в Парижі готує переклад книги отця Кутюр'є про молитву. Ліон, звичайно, ну, надзвичайно екуменічне місто, так, Іриней Ліонський, він, власне, є образом того, про що говорив отець Олег Кіндій, так, отець церкви з Сирії, який проповідує і діє як пастор в Галії, тобто це є, ну, живий образ цього обміну дарами. Отже, професор Револь, а ву ла пароль. Ми вас не чуємо. Est-ce que vous pouvez allumer votre microphone? Merci. Перепрошую. Дуже дякую вам за ваше запрошення. Я почуваюся справді упривілейованим, що я можу виступити на цій вражаючій панелі з такою вражаючою програмою екуменічного соціального тижня. В підготовці цієї доповіді я отримав натхнення від самої назви цього форуму – «Почути крик землі». Тема крику землі дуже цікава з теологічної точки зору. Вона є засобом допомогти християнам стати, усвідомити екологічну кризу, в яку потрапила планета, для того, щоб вони відчули себе відповідальними за своє покликання у турботі за творінням. Таким чином, увага приділяється творінню як певному буттю, навіть як суб'єкту буття. І фактично екологічною кризою, тому що екологічна криза стосується небезпеки буття цілого людства. Це відкриття, по суті, є частиною частиною розділу, в якому папа Франциск говорить про добру новину творіння, про Євангеліє творіння. Роль цього розділу в Лаудато Сі – це пролити світло християнського откровення на наші екологічні способи поведінки. Це світло є надзвичайно важливим, тому що воно є основою для навернення до інтегральної екології. Отож, я пропоную вивчити тему крику землі з цього кута зору. По-перше, побачити, як вона пов'язана із Святим Писанням, особливо із посланням до Римлян, 8 розділ, вірші 19 і 22, і які є два людські значення чути цей крик – екологічна наука і поезія. І таким чином, для того, щоб закінчити ось ці теологічні роздуми папи Франциска про плачучу сестру і маму. Папа Франциск – це не перший папа, який звертається до 8 розділу Римлян, говорячи про екологічну кризу з богословської точки зору. Вже в 1982 році Йоанн Павло ІІ зробив це, коли була річниця святого Франциска Азійського. Приклад Франциска в цій царині знову ж таки демонструє це дуже сильно. Творіння і всілякі елементи природи тепер будуть захищені від будь-якої несправедливості і брутального втручання. В світлі біблійного вчення про творіння і відкуплення ми будемо вважати їх творіннями, стосовно яких людина має певні зобов'язання.
і стосовно яких їй не дозволено поводитися так, як заманеться, як творіння, які разом із людиною чекають звільнення від рабства і гніту, і хочуть розділити славу свободи разом із Божими дітьми. Цитата із 8 розділу Римлян. Йоанн Павло ІІ бачив дуже добре стосунок, дуже швидко побачив, що стосунок з природою є ресурсом, стосунок з природою як з ресурсом уже сам по собі має шкідливі наслідки на довкілля. Таке ставлення до природи без поваги означає також неповагу до Бога, який її сотворив. У своєму посланні 1990 року «За мир» Йоанн Павло ІІ писав, коли людина розвертається спиною до плану Творця, вона провокує безлад, який має неминучі реперкусії і відгумони, і відбитки на решті творчого порядку або порядку творіння. Згідно з цим автором, він фактично коментує Осію, 4 розділ, 3 стих, де Осія оголошує, що плід конфлікту між Богом і людьми. Через те, що ця земля всохне, і всі, хто живуть в ній, загинуть, всі загинуть. Йоанн Павло ІІ додає у Sentissimus Annus, що коли людина поводиться в такий спосіб, замість того, щоб виконувати роль співтворця з Богом у роботі творіння, людина ставить себе на місце Бога і таким чином провокує бунт, що стосується стосунків з природою, і починає тиранізувати її. І пропозиція папи Франциска знову ж таки є в одному напрямку мислення із інтерпретацією послання до Римлян, 8 розділ. Аналізуючи теперішні і колишні стосунки людства із своїм домом, він знову звертається до послання апостола до Римлян, аби привернути увагу до того факту, що наша планета Земля є сестрою, страждущою сестрою, яка просто кричить у болі. Бо творіння чекає, як разом з дітьми Божими, откровення. Бо саме творіння було піддане руйнуванню не з власної волі, але з волі тих, хто піддали її цьому руйнуванні. Ми знаємо, що все творіння стогне, як у болях дітонародження. Проблема в тому, що саме людська дія спричиняє це страждання. Однак екологічна криза допомагає людям збагнути, що Земля належить категорії бідним. Саме тому сама Земля, на яку накладені страшні тягарі, є найбільш покинутою і найбільш покаліченою, нашою нужденною. Вона також стогне у болю. Отож, планета, хоча вона кричить, вона змушує наші вуха почути і змінитися. Отже, крик землі і крик бідних людей – це один і той самий крик. Чи уважний Бог до цього крику? Схоже, що так. Оскільки саме творіння було довірене людині, щоб людина турбувалася і піклувалася цим творінням. Зрештою, читаємо про це у книзі «Буття» в 1-2 розділі. І є чітке розуміння, що не вистачає турботи стосовно землі з нашого боку. В цьому сенсі крик землі є ще одним нагадуванням нам про те, до чого покликана людина. Бог знає про це, він свідомий крику землі, але як щодо нас?
Чи можемо ми прийти до усвідомлення цього? Папа Франциск каже, що і в нас є засоби почути і послухати голос землі у контексті екологічної кризи. Вона кличе нас усвідомлювати, що ми повинні інтегрувати науковий дискурс, яким користуються екологісти для опису і привертання уваги до цієї проблеми, інтегрувати сюди також богословський голос. Голос землі є тихим і антропоморфічним. Голос землі є своєрідним антропоморфізмом. Ми приписуємо землі людські властивості. Святий апостол Павло звертається до творіння як до особи, говорячи, що воно здатне страждати і благати спасіння. Але фактично ми не чуємо жодного реального людського голосу. Тому страждання і крик повинні бути перекладені на слова і дискурс, що людський розум, який би людським розумом і людським серцем можна було би сприйняти як крик. Це є кліматичні зміни, це є падіння біологічної різноманітності і зникнення певних видів тварин та рослин. Це страждання тварин, це знепліднення земель через постійні посухи, це численні повені та тайфуни, які знищують місця проживання людей і цілі побережжя. Тут слід згадати також про богословську точку зору. Папа Франциск проголошує свою глибоку віру у можливість сучасної науки описувати реальність. І він йде навіть далі. Він каже, що наука також вступає в дискусію, яка працює на благо розробки парадигми інтегральної екології. Особливо вони працюють активно з концептом пов'язаності або взаємозв'язку. Папа Франциск, який також говорить про Євангеліє творіння, тому що ось цей взаємний зв'язок усього в світі, це так і було задумано. Всі творіння сотворені так, щоб бути зв'язаними один з одним. І це навіть сигнал і певний підпис автора творіння, який сам є тринітарним Богом-творцем. Голос, волання людей таким чином дуже тісно пов'язані із голосом і воланням землі. Ця єдність може бути розшифрована завдяки іншій царині людської культури, а саме царині поезії. Цей аспект мислення Франциска заледве чи з'являється у енцикліці «Лаудато Зі», а більше він може, його можна знайти у традиційних культурах. Це справді постсинодальне апостольський вигук «Кверіда Амазонія», опублікований в 2020 році, і там розгортається уже більш широко ця тема. Для Святого Отця, цитата, поезія допомагає виразити болісне відчуття, яке сьогодні переживає багато хто. Це цитата із 47-ї сторінки. Ключ до розуміння ось який. Поезія є продуктом культури. Однак культура розвивається у цивілізації, яка конституюється у тісному зв'язку із природним середовищем. Франциска цікавить те, щоб показати силу цієї реальності у співвідношенні до території амазонських лісів. Давайте ближче розглянемо цей текст. Кожен з народів, який вижив в амазонському регіоні, володіє своєю власною культурною ідентичністю і унікальним багатством у нашому мультикультурному всесвіті. Завдяки тісним стосункам, які розвинули між собою мешканці у цьому недетермінуючому симбіозі, який нам важко збагнути, якщо ми будемо застосовувати виключно розумові категорії.
Колись тут було якесь селище, в ньому була річка, були тварини, були хмарки і були дерева. Але інколи, коли ми дивимося на краєвид з річкою і з деревами, їх там уже немає. Ми можемо їх уявити собі тільки в поезії. І ці речі з'являються у свідомості чистій, як свідомість дитини. У поезії амазонської території або амазонських лісів слово «Амазон» виражається через досвід ось тих, хто населяли цю територію і які ще досі населяють її. Ось, наприклад, отож, коли ця територія піддалася загрозі через економічне засилля і бездумне використання цих лісів, то ми відразу ж почули голос місцевого населення, яке страждає і яке відчуває біль від того, що над місцем їх проживання чиниться наруга і насильство. Ну, ось, наприклад, читаємо знову ж таки в Кверіда «Амазонія». Етнічна група, яка, тісно будучи у стосунку з природою, розвинула культурний скарб і позначена дуже сильним відчуттям громади, спільноти, зв'язності, може набагато швидше відчути ті темні аспекти, які ми вже не здатні розпізнати, і які є лише маніфестацією найгірших проявів нашої культури індивідуалізму. Більш точно папа наголошує, ще точніше, вужче папа наголошує на наступному факті. Якщо попередні культури наших пращурів розвивалися у такому інтимному контакті з природнім середовищем, то їм дуже важко залишатися не заторкнутими насильством над природою, ніж нам, які вже відділені від природи набагато більше. У Кверіда «Амазонія» ця ідея використовується також у конкретний спосіб в стосунку до амазонських лісових екосистем. І знову ж таки, тут є ще така богословська позиція, богословська точка зору. Це вираз богослов'я людей, які народжені в Аргентині наприкінці 70-х років. Принцип насправді закорінений у дуже старій християнській традиції чи переконанні, що мудрість місцевих людей, місцевих народів створена в такий самий спосіб Божої мудрості, як і був створений цілий світ, через Боже Слово. І фактично ось ця мудрість пов'язана з екологічною мудрістю. Потреби людей і народів, які проживають дуже тісно з природою, і потреби землі – це одні й ті самі потреби, тому що єдність виразу божественного Творця проявляється тут однакові. Святий Франциск з Азишу, якого папа Франциск представляє як модель інтегральної екології, вважає землю за матір. І з тих слів, по суті, папа Франциск починає свою енцикліку «Ляудато Сі». «Ляудато Сі, мій сіньоре, благословений будь мій Господи». З цими словами цього прекрасного піснеспіву святий Франциск з Азишу нагадує нам, що наш спільний дом є як сестра. Нехай славиться ім'я Твоє, мій Господи, через нашу сестру, маму землю, матір землю, яка утримує нас і годує нас і керує нами, яка родить різні плоди з кольоровими квітами і травами. Уже перший параграф, перший абзац запрошує нас задуматися над землею, як над сестрою і матір'ю. На перший погляд можна бути здивованим, що папа наголошує так сильно на тій темі
Це схоже на певний, на певне поганство. Мати земля – це фігура мови, яка з'являється в так званих традиціях примітивної мудрості або перших народах-апорегенах, наприклад, як в американських індійців. Аргентинське походження нашого папи схильне переважувати тут шальки Терес в сторону південноамериканської культури, де земля представляється як персоніфікована особа, як під назвою Пачамама, мама, яка плекає землю, на якій ми, від якої ми всі залежимо і до якої ми всі належимо, і не можемо належати комусь інакше. І так само ми можемо бути здивовані, коли бачимо, що ця тема підбирається, цю тему підхоплює релігія New Age. І ми знаходимо там теж таку ідею, що планета поводиться як великий організм, у якому всі частини між собою співзалежні. І це вже не вперше папа Франциск говорить про це. Перше звертання до цієї ідеї було в його промові, яку він виголосив у 2014 році. Цитата: «Усі народи землі, усі жінки і чоловіки доброї волі, усі ми повинні здійняти наші голоси на захист цих двох цінних дарів – миру і природи, нашої сестри-мами землі». Як називав її святий Франциск з Асишу. Так само цю тему було застосовано і в Евангелії Гаудіум 183. Цитата: «Земля є нашим спільним домом, і всі ми є братами і сестрами». Кінець цитати. Це такий свого роду богословський трюк папи Франциска, який зовсім не має відношення до великої християнської традиції. Таким чином він практикує форму інкультурації, откровення, показуючи, як певні людські аспірації знаходять свою реалізацію в нашій вірі у Христі і, перш за все, на синоді єпископів в Амазонії, як мудрість народів є певною підготовкою, є певним етапом для вкорінення християнського откровення. Це можна порівняти з раннім християнством, як воно використовувало грецьку філософію, шукаючи за семіне вербі, тобто за зернами божественного слова. В цьому випадку оцей образ нашої матері землі завжди асоціюється з загальним домом. Корінь слова екологія є слово ойкос, яке означає дім. Екологія – це справді наука про ареал поселення. Грецьке спільний дім називається ойкумене. Тобто екуменізм є також пов'язаний із нашим спільним домом. Як ми можемо пов'язати землю і образ спільного дому теологічно? Пророк Ісая говорить нам цю відповідь, тому що ось що каже Господь, що той, хто сотворив небеса, є Богом. Той, хто сотворив землю, заснував її. Він не створив її, щоб вона була порожньою. Він сформував її, щоб вона була населеною. Переклад приблизний. Це творіння є нашим спільним домом, і це випливає прямо із вчення Біблії. Жодного сумніву немає, що християнин з братом Франциском може без сорому додати до долучитися до молитви за землю, яка є сестрою і мамою усім чоловікам і жінкам. У випадку з Франциском тут немає чого соромитися, щоб визнати свою солідарність як творіння із землею, тому що ми всі маємо матеріальне у собі. Бути з пороху – це не є деградація, це є просто навпаки пам'ять про те, що нас пов'язує з іншими творіннями, згідно із духом книги «Буття», другий розділ, 19 стих. Тепер Господь сформував з землі всіх диких тварин і всіх птахів небесних. Дякуючи в традиції Франциска,
ми про роздумів про творіння, ми можемо сприймати свою землю як сестру і як маму. І таким чином земля здіймає свій голос для того, щоб уяснити нам, що є проблема. І тоді хто, як не християни, повинні відреагувати і відповісти чудову, на цей поклик? Чудову доповідь. Я дякую йому за згадку про, про Амазонію. І я мав щастя і нагоду бути присутнім на одному з екологічних круїзів, яку Вселенський Патріарх проводив в Манаусі, власне, в регіоні Амазонки. Там було 10 кораблів з релігійними лідерами, експертами, журналістами, які, власне, торкалися питання екології води. І зараз, в ці дні, на екуменічному соціальному тижні, я практично почуваю себе в такому самому оточенні і кліметі, так, онлайн, так. Хіба що тут комарів немає, а все решта майже ідентичне. Я жартую, звичайно. Але, власне, чому я про це говорю? Отець Олег сьогодні зранку на міжрелігійній панелі з шейхом Саїдом, він якраз говорив про те, як західний модерн, як відродження, епоха відродження почали відрізати людину від природи. І тому, власне, те, до чого нас запрошував, так, папа Франциск, і це так чітко сказав професор Револь, погляд на інші незахідні культури, які, можливо, зберегли набагато більше оцю єдність між людиною і природою, вони надзвичайно цікаві і потрібні. І я думаю, що також цікаво глянути на нашу українську культуру, на наші звичаї, казки, пісні, і, можливо, організувати якесь міждисциплінарне обговорення, наскільки в нашій, може, домодерній культурі так, цей лінк, єдність між природою і людиною збереглися. Дуже дякую, професор Револь. Зараз в нас є трошечки часу на дискусію. Те, що я пропоную зараз, у нас може бути кілька питань і можливостей виступити доповідачам з відповідями на ці питання, а після того я запрошу до слова президента нашого інституту, отця Івана Дацька, який має кілька дуже важливих пропозицій. Отож, я пропоную наступний порядок. Можливо, ми можемо кількох людей включити відео, якщо вони згідні. Я не знаю, чи можемо почати з Назара Лаби, і щоб він своє питання задав. Потім, якщо хоче задати питання Антоніс Калогеракіс, може задати питання. Потім, можливо, ми кілька питань зачитаємо, дамо можливість пану Костянтину Сігову задати питання, і тоді отець Іван зможе поділитися своїми пропозиціями. Отож, Назар Лаба, чи ви хочете задати питання? Включіть своє відео, будь ласка, щоб ми вас бачили. Може, тоді без відео, ми не чуємо. Будь ласка, говоріть, будь ласка, говоріть. Чуємо. Ми вас чуємо, говоріть, говоріть. Слава Ісусу Христу. У мене питання до отця Олега Кіндія. Я представляю семінаристів Львівської духовної семінарії, екологічну секцію. Питання наступне. Які саме практичні екологічні заходи може проводити душпастер на парафії для доброго виховання екологічного своїх вірних? Та наступне питання. Чому екологічне виховання на парафіях є далеко не на першому місці? Дякую. Щиро дякую за це питання. Мене чути, так? В нас, ми часто говоримо про те, що серед богословів, серед єпископів є багато готовності, є багато добрих документів і дуже добре багато напрямних, але
Але коли ми говоримо про парафіяльне життя, то треба бути чесними і погодитися з вашим питанням, що насправді цього ще не є достатньо. Ми знаємо, що на парафіях, наприклад, один з прикладів такого ніби душпастерського служіння, у нас є організація «Емаус», яка збирає вжитий одяг і потім допомагає його переносити людям, які це потребують. Так? Тобто це вже якийсь такий реальний приклад того, що відбувається, і те, що, скажімо, ми не викидаємо одяг як сміття, так? А він знаходить своє друге дихання, друге життя. Ось. Ми можемо на парафіях також допомагати людям пояснювати, як сортувати сміття, тому що насправді так часто буває, що до церкви ходять дуже консервативні люди. Не завжди. Очевидно, що є в церкві дуже багато і прогресивних, дуже мислячих людей. Але коли священник скаже, що ця справа сортування паперу, пластику, скла і так далі є надзвичайно необхідна, то є вищий шанс, що люди чи старшого віку, чи люди навіть середнього віку, які є, я знаю, не дуже переймаються цими питаннями, можуть прийняти добру пораду від священника до уваги і це втілити в життя. Тут присутня Марія Гупала, яка є частиною такої організації «Laudato Si», яка є парафіальною організацією, яка діє у Львові. І, можливо, ви чули про неї. Так? Це молоді люди, які збираються на молитву, часом подорожують десь на природу, мають багато різних ініціатив, які, власне, поєднують, я знаю, що дуже добре, є прекрасна ініціатива в Львівській духовній семінарії, свого часу Сергій Довба проводив так звані екопатріотичні такі поїздки, так? Де поєднувалося поняття любові до землі через те, що ми не просто відвідуємо цю землю, а там, де є брудно, ми вчимося прибирати і так далі. Тобто, насправді, потенціал є дуже великий. В кожній єпархії є екологічний відділ. У нас в УЕКЦ є навіть ціле екологічне бюро, яке ставить собі за мету і мирянам, і священникам користуватися вже готовими рецептами. Там вже є гарні напрацювання, якщо піти на сайт бюро УЕКЦ, там є дуже практичні речі, як, скажімо, приймати душ, а не ванну. Так? Тобто, як використовувати ті чи інші речі, які будуть набагато оптимальніші. Так що це інструментарій вже є доступний. Інша річ, що наше спільне завдання – доносити ці інструментарії до якнайширшої кількості людей і допомагати священникам часом проповідувати на цю тематику, часом пояснювати, що таке екологічний гріх. Вчора про це говорилося, що це Мар'янка говорила про те, що коли вона задала священникові питання, чи часом колись хтось з вас сповідається з екологічного гріха. І священник сказав, ні, не сповідається, але я теж розумію, що я ніколи і людям не говорю про те, що існує екологічний гріх. А що таке екологічний гріх? Це, власне, це зловживання ресурсами, це є сміття, яке ми часом може розкидаємо, і таке інше. Тобто, роботи ще є дуже багато. Дякую. Дуже дякую, отче Олеже, за вашу відповідь. Чи Антоніс Калугеракіс хоче задати питання? Антоніс? Він зник, Антоніс, так? Антоніс, ви хочете задати, тоді ми зачитаємо ваше питання. Антоніс запитався, як інтегральна як поняття, концепт інтегральної екології може бути реалізований на парафіях і церквах, як практичний крок проти кліматичної кризи. Я думаю, що отець Олег торкнувся цього питання. Може, я не знаю, отець Георгій Коваленко хоче, як то британці кажуть, jump in і сказати про те, як з православної перспективи тут в Україні це відбувається. Дякую. Мені здається, що частина, принаймні, моєї доповіді була відповіддю на це питання. Я тоді, давайте, стисну це все.
Знищення довкілля як гріх. От отець Олег, я підхоплюю цю естафету, ми маємо це розуміти. І певна чеснота, захист довкілля. І це не просто дани на моді, а це має бути ще мати глибоке богословське підґрунтя, пояснення та ставлення до світу, створеного Богом. Благословенна утилізація і переробка. Я так жартую завжди в лапках, але це має бути благословенням, це має благословлятися. І, можливо, парафія в невеличкому селі чи містечку може бути тим місцем, де будуть стояти оці самі контейнери для переробки. Бо на це теж треба мати ресурс, до цього треба закликати. І, можливо, посоромляться іноді ті, хто не звертає уваги на те, щоб розділяти сміття і кидають все докупи. Але таким чином церква має виправдовувати нове цістав, допомогти, принаймні, да, суспільству напрацювати нові екологічні звички. Бо дуже часто ми це бачимо в Святому Письмі. Багато чого благословлялося, освячувалося саме через релігійні настанови, через певні поради чи прямі заборони, ті чи інші дії, які мали чи якесь медичне чи екологічне в даному випадку значення. І знову ж додаткове питання. Церковні традиції, насамперед погребальні і цвинтарі. Це величезна тема, в яку церква має включити і їх утримання. Це величезна тема. Ну і, напевно, знаєте, екологічний календар. Я декілька років про це кажу. Ми маємо мати свій екологічний календар православного християнина, чи взагалі віруючої людини. Коли ми екологічні сенси додаємо до вже зрозумілих нам традицій обрядів і свят, коли на водохрещу ми говоримо про чисту воду, чи там День хрещення Русі, коли освячуючи зілля, чи плоди, чи інше щось пов'язане з довкіллями, матеріальними речами, ми додаємо цю екологічну складову. Ну і важливий момент практичний, і от коли ми припиняємо сприймати релігійне свято як неділю, да? Нічого не роблення. Неділя, да? Або празднік, нічого не робить. А навпаки, коли це дія, релігійна дія, в тому числі екологічна, коли ми на свято прикрашаємо, не просто прикрашаємо зрубаними чи зірваними квітами, а висаджуємо дерева, і це благословенна справа посадити дерево на релігійне свято, а не порушення традиції. Да? І інші пов'язані з цим речі, вони можуть створюватися як нові традиції і якраз опрацьовуватися на парафіях. І тут дуже важливо розуміти, що неможливо зверху все це зробити. Бо парафія – це і парафіяни, це громада, це спільнота. І не тільки священник має бути за це відповідальним. Екологічні активісти якраз мають з'являтися в спільнотах, в громадах серед молоді, яка і ця молодь має отримати підтримку священника і його допомогу, і моральну, а іноді і реальну, матеріальну, щоб започатковувати ці нові традиції, шукати нові форми, але вони можуть бути унікальними, різними. І тут найбільш далі може і поширяться скрізь, але десь будуть винятки, коли щось особливе буде служінням саме цієї парафії, або саме цього священника, або саме для цього регіону. Тобто про екологію і екологічний вимір треба говорити, думати, розмірковувати постійно. І нам, можливо, треба подивитися на домодерне в нашій традиції. А слухайте, наша колядка. Радуйся, земле, Син Божий народився. Звернення до землі. Тобто це також ставлення українців до землі і в тому числі в контексті боговтілення. Дякую.
Зараз я зачитаю кілька питань і потім дам слово професору Сігову. Отже, кілька питань, одне від Пенні Кевіл і від Майкл Хольцвайзер, торкаються, власне, діалогу і співпраці різних екуменічних організацій в плані захисту довкілля. От, так, пан Хольцвайзер каже, що в діалозі важливо також міцно знати власну ідентичність, але бути відкритими до діалогу. От, так, пані Кавіл цитує різні ініціативи. От, тобто питання, напевно, зводиться, що можуть церкви робити разом в діалозі в плані екології. І трошки інакшого роду питання від Христини Михайлюк. Вона пише, що ми привикли природу розглядати як ресурс. Тобто навіть коли ми говоримо про природу як дар, це ніби щось, що нам подарували, і чим ми можемо вільно використовуватися. Наскільки ось цей акцент на власності, використанні нам шкодить. От, тобто, і зараз я хочу надати слово пану Константину Сігову, після якого я запрошу до слова також, може, дам можливість дати відповідь панелістам, і потім дуже з важливими пропозиціями виступить отець Іван Дацько. Пане Костянтине, вам слово. Дякую щиро. Я навчався від кожного, хто вчив мене сьогодні. Я можу щиро повторити слова Бензома, які цитував на початку професор і директор Інституту екумінічного. І можу сказати, що Українське християнське академічне товариство, про яке добре сказав отець Олег, УХАТ, як екосистема, є надзвичайно важливим контекстом для нас, тому що ми всі чітко тут розуміємо, що йдеться не тільки про тварин і природний світ, а соціальний світ є частиною, ключовою частиною всієї екологічної теми. І я хотів би звернутися до УХАТ, тому що я, власне, пам'ятаю перше засідання УХАТ в Києво-Могилянській академії, коли Антуан Аржаковський, наші колеги з УКУ, приїхали, і ми створювали цю ініціативу. От всі, хто сьогодні розмовляють, вони збагачують надзвичайно новою, важливою дуже темою всі наші попередні зустрічі. І отець Георгій недаремно наголосив, що екологія, вона починається з того, що, наприклад, коли ми дивимося на каміння на цвинтарі, ми маємо зрозуміти, що екопам'ять про людину, вона також іде через всі добрі світлини, аудіо-відеозаписи, зокрема книги. Я з конкретним запитанням хотів би звернутися до всіх, хто тут брав участь. Ну, от можу сказати, що я відкрив для себе значною мірою вашого ключового доповідача, отця Джона, Івана, Іоанна Хризавгіса, читаючи його, власне, біографію патріарха Варфоломія. Власне, тут українською є його текст. І він пише, як ця тонка людина давала йому відчуття, що він може охопити зовсім різні джерела мудрості. От, наприклад, пані Марія з Греції і пан Фабіан Ріволь з Ліону добре знають колекцію «Сурс Кретян». Це одна з найкращих бібліотек, де джерела грецьких отців церкви і латинських отців церкви перекладені сучасною мовою, прокоментовані і так далі. Для нас в Києві це взірець того, як от зараз ми плануємо і вже почали створювати нову бібліотеку Софії разом з отцем Георгієм. І яким може бути тезаур спільний, в якому б була, скажімо, важливе місце займала екологічна мудрість від абата Кутюр'є до Лівінаса, сучасні автори 20-21 століття, від біблійних джерел і джерел східної і західної патристичної традиції,
Отже, яким має бути тезаурус, чи є такі подібні аналогії в Греції або у Франції, де це не тільки не обмежилось би, умовно кажучи, серією книжок, тому що ми знаємо, що бібліотека – це, ну, як бібліотека Пліяда, це може бути просто гарна серія книг. Mm-mm. Але як нам зібрати, звичайно, ми говоримо зараз про Україну, але, може, є гарні взірці в інших країнах, єдиний тезаурус, де різні духовні традиції – збираються і де можна в єдиному просторі читати і Бензома, і хасидську мудрість, і християнську мудрість ходу і заходу. От такий заклик до співпраці і питання, які на цю тему можуть бути інсайти у тут присутніх. Ага. І, власне, я впевнений, закликаю до співпраці в цій новій бібліотеці Софії. Дуже дякую, Костянтин Борисович. Я впевнений, що отець Іван так само буде мати цікаві пропозиції. Але, може, перш ніж ми прийдемо до отця Івана, я ще зачитаю питання професора Петроса Васильядіса з Греції, так, який також є визначною фігурою в екумінічному русі. І потім, може, дам слово коротенько ще Марії. Може, вона нам скаже, як, власне, це послання патріарха Варфоломія було сприйняте в Греції, тому що ми так дуже були зациклені на українському середовищі. Може, Марія нам скаже, як в Греції єпархії, митрополії, парафії сприймали вченням патріарха Варфоломія. Отже, питання від професора Васильядіса, як можуть українські християнські спільноти допомогти співпраці між Вселенським патріархатом і Римом. Так, те, що було згадане пані Марією Сереті. Я можу тільки додати до доповіді пані Марії Сереті, просто як омаж. Вона дуже цікаво говорила, і слухаючи її, я подумав, як можна резюмувати дві згадані цикліки «Лаудати сі» і «Фрателлі тутті». Українською це буде або-або. Або брати все, або брати всі. То буде важко перекласти, я думаю. Залежить від наголосу. Марія, чи ти хочеш прокоментувати? А вона не може вона не може говорити, ми її не чуємо. Чи можна включити Марію? Марія, можеш включити? Ні? А? Есі препі, Марія, на бісто мікрофоно, ки на анмют. Ну, в Марії, я бачу, якась технічна трудність, може, вона зможе себе зараз підключити. Я впевнений, що отець Іван зараз нам допоможе відповісти на питання професора Васильядіса, так, як українські християнські спільноти можуть допомогти співпраці між Вселенським патріархатом і Римом, так, те, що було згадано Марією в її доповіді. Отець Іван є членом офіційної комісії діалогу між католицькою церквою і православною церквою. Я думаю, що він буде власне компетентним відповісти на це питання. Прошу, отче Іване. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Я бачу, що існує певна телепатія у наших нарадах. І я думаю, що я доповню багато думок, що сказав шановний мій попередник, професор Сидов, співпадає з тим, що я щось скажу. Отже, я хочу підбити трошки підсумки, і я би просив уважати олівець, записувати певні точки.
які я зараз запропоную. Перша річ, я хочу пригадати головно по представникам богословського факультету Українського католицького університету, що сьогодні є праздник переставлення святого Івана Богослова, який є покровителем богословського факультету УКУ. І ми нині читали, слухали його соборне послання, де він пише, що страх має в собі муку, чи терпіння, страх відганяє любов. І хто має страх, той не є досконалий любов'ю. І я би хотів заохотити нас позбутися страху, бо і в духовному світі, та також і в бізнесі, німці кажуть, «Die Angst ist ein schlechter Berater». Страх є кепським дорадником, злим дорадником. Хоче бути уважним. Я буду певні уваги критичні представляти, але не щоб бути критикуманом, але щоб ми стали кращим. Дуже похвально, що крім владики і нас, і учів декотрих, брали участь велике число у тому тижні. Але мене, я маю право щось сказати до греко-католицької церкви, бо я є священником цієї церкви. Ані одного монаха, чи селянина, чи редентуриста, чи студента, може я помиляюсь, якщо помиляюсь, і ми маємо сестер, які так працюють, завзято, катехізують, я не бачу учасників. Одним надзвичайно важливим елементом, що викликався саме у цьому соціальному, економічно-соціальному тижні, але перед усім у так мовити, на ухаті, це є наші надзвичайно великі кроки, які ми положили, чи може заоснували, для співпраці з грецькою церквою, а головно зі Вселенською патріархією. І ми не сміємо цього прогавити. І я вже це також викликав, але я так і сам є на тих комісіях. А тут ми чули цілий ряд грецьких богословів, фахівців, чоловіків і жінок. І дивіться, як нас єднає екологічне питання. Щоб ви не думали, шановні, що отець, чи власне ви не тільки архідіакон, такий патріарх Йосиф, ми казали, отець, діакон, може, брати він не жодної уваги. Отець, він не тільки діакон, він не має права благословити. Так і такі речі. Дивіться, не знаю, чи ви бачите, перший том про примат церкви, примат у церкві. Тут дописують православні, католики, греко-католики, римо-католики, очевидно, протестанти, єзуїти. Другий том, хто є головним редактором, був Кризавгіс. Без того, щоб когось понижувати. Знаєте, я також люблю на футбол, де коли дивитися, і завтра грає Україна і Німеччина. А я є українцем, а тепер я у Німеччині. Я... Отче Іване, чи можу я вас попросити до ваших пропозицій переходити? Бо вони такі важливі, так, щоб ми по часу встигли. Але дякую. Я хочу сказати, що Кризавгіс є мен оф де матч. Він був той, що виграв це в усіх тих. Добре, тепер пропозиція. Перша річ є, я думаю, що ми повинні плекати дружбу. Хоча й ми є онлайн, дистанційно, але ми запізналися. Другий елемент. Ми мусимо стабілізувати і творити певну послідовність у праці економічних соціальних тижнів і у хату. Не тільки науку. Доктор Сігал сказав, що він
що він то почалося з Могилянки. Ми повинні це робити раз на Руку, раз на Могилянці, може в якійсь академії, може в Луцьку, я не знаю. Зробив цю спільну постанову. Найважніше, це є Божа справа, ми маємо молитися. І люди мають бачити нас, що ми молимося спільно, і ми можемо богослужити спільно. Ми ще не можемо правити разом божественної літургії, але ми можемо богослужити. Я говорив про святого Івана Богослова і відганяти страх. Не боїмося обмінювати або створити обмін професорами і студентами. Я впевнений, що УКУ готовий запросити цілий ряд богословів, православних, щоб викладали науку. І ми очікуємо, що це саме робили і православні. Відганяйте страх. Ми не повинні прозалітизувати, ми не повинні навертати. Ми повинні, то що сказав професор Сігов, іти до джерел. Надзвичайно важною справою, і про це говорив патріарх Йосип Шліпий, це є створення спільної літургійної, бодай групи праці, але я би хотів комісії для випрацювання спільного українського перекладу всіх богослужбових книг. А тепер греко-католики тут, православні, колись було Київське і патріархату друге, і інші ще вживали Огієнка. Знаєте, а те саме, лишим тут папу і поминання, але решта літургій і літургійних приписів і рубрик є київська традиція. Шосте, я пропоную, щоб ми виготовили листи і вислали листи подяки до Вселенського патріарха, блаженнішого Святослава і до кардинала Турксона за їхню особисту участь. Я думаю, якби ми написали і папі римському, остаточно Турксон не приїхав би сюди, якби папа йому на це не дав благословення. Я це знаю, бо я 8 років жив з патріархом Йосифом Сліпим у Ватикані. Куріальний кардинал не має права виїжджати поза межі Італії, якщо немає благословення папи. Я думаю, що ми дістанемо відповідь. Знову, як повторяє то обмін професорами. Не вибираємо якихось, так би мовити, контроверсійних питань. Ми не розв'язуємо філіокве, ми не розв'яжемо і прісний чи квасний хліб. І в прикінці я хочу зацитувати митрополита Андрея. Ви роботи серед нашого народу, православно чи греко-католицької конфесії, любов до тугу за єдністю, щоб наші люди хотіли цієї єдності. Ми дуже часто співаємо «Боже, нам єдність подай», але робимо все, що не поєднаємось. І ще на кінець. Я ще раз повторяю ту англійську пословицю. «World is a will is a way». Як ти щось хочеш, то ти того осягнеш. І митрополит Андрей знову писав, треба навчитися нам бажати єдності. І я тут ставлю пропозицію, щоб ми тепер, може, трохи подискутували, де би і про що нам говорити, дискутувати, вивчати в майбутньому. І, бодай, дещо з того, що я сказав, представили своїм настоятелям. А тому, що професор Сігов так гарно, так би мовити, неначе зробив вступ до мого слова, то прошу, пане Павле, взяти і заплатити один прем'єрник для інституту, а для пана президента два прем'єрники. А я вам тої книжки про Атанагороса, а я вам зверну видатки. Щиро дякую за увагу. Ну, бачите, ми почали з екуменізму, а закінчили економікою. То прекрасне місце.
Я перш ніж надати можливість прокоментувати, дати останню відповідь зі сторони учасників дискусії, панелістів, може також митрополит Філарет хоче щось сказати. Я хочу дуже подякувати пані Людмилі Казиміровій, яка до нас пише, яка разом зі студентами, з якого вона університету, нагадайте мені, з Вінниці, Смельницького університету, яка зі студентством спеціальності екології та середня освіта Хмельницького національного університету спостерігала і брала участь в нашому форумі. Тому дуже дякую, пані Людмило. І зараз я хотів би тоді надати слово для того, щоб можна було прореагувати на ідеї отця Івана Дацька чи інші думки, які лунали тут, на ідеї професора Васильядіса, нашим панелістам. І на цьому ми би закінчили тоді нашу сесію. Ми і так вже, я бачу, півгодини перебрали. Ну, дискусія була цікава, але теж треба мати так любов до наших тіл, які мусять відпочити. Отож, з кого ми почнемо? По черзі. Черга, то, напевно, в нас буде отець Георгій, ви були перші. Чи ви можете кілька слів відреагувати? Пробую кілька слів. Я одразу готовий підтримати всі пропозиції отця Івана. І навіть не буду намагатися дискутувати, тому що те, що він говорить, це підсумки багаторічних спілкувань, якраз в рамках кухати. І це певна пропозиція, напевно, всіх, хто в той чи інший час організовував чи брав участь в засіданні Української християнської академічної товариства. Від себе додам буквально дві фрази. Дійсно, схопив, у мене зняв з язика Павло про екологію. Я серед того, що пропонував, забув сказати одну річ. Екологія може бути для парафії і бізнесу. Треба поєднувати зусилля з тими людьми, які займаються переробкою, і це якраз парафія може і підтримати цих людей, і одночасно таким чином і щось заробити. І останнє, репліка, відповідь на питання про ресурс, про дар, да, що з цим робити, з темою, що ми сприймаємо природу, екологію, як ресурс. Ви знаєте, це вічний ресурс. Якщо ми віримо, що за нами будуть наступні покоління, то це не тільки наш ресурс, це ресурс наших дітей, це ресурс людства. І от хто як не християни, хто як не віруйте, мають дійсно бережливо ставитися до того Божого дару, який ми отримали. Дякую. Добре, я попрошу тоді отця Олега Кіндія. І якщо Марія Сереті може теж підключитися після отця Олега, тоді нехай щось скаже. Мені дуже близько зарезонувала думка пана Константина щодо створення такої екологічної бібліотеки. В екобюро УГКЦ вже на сайті виставлена така бібліографія екологічна, на жаль, лише українською мовою. І, на жаль, вона поки що насичена екологією з природознавчих галузей. Дуже мало богословських напрацювань в нас в Україні. Є переклади, якісь коротенькі статті, можливо, десь, це, можливо, власне, і звернення до отця Георгія, трансформувати наші думки в статті, в книжки. І, очевидно, це один крок, а потім наступний крок – це те, щоб з цією книжкою йти і на парафії, і в університети, і в школи, і допомагати трансформувати наше суспільство. Тому що ми часто багато можемо проговорити, але має бути ще те, що ми віримо дуже сильно, як християни, в воплочення, так? Щоб воплочувати ці ідеї в конкретні справи. Дякую. Дуже дякую. Марія, чи ти можеш під'єднатися до нас? Поки Марія під'єднується, я хочу передати вітання від отця Домініка, який слухає нашу конференцію з Уганди.
Східної Африки, який всіх нас вітає. Бачите, якщо б не коронавірус, в нас не було б можливості так, мати таких спікерів получених. Марія? Я хочу говорити про екологію. Екологія повинна включати все, і її треба переносити з церковної парафії до суспільства. Це має бути послання миру і солідарності. Це дуже важливо. Дякую. Дякую, Марія. Це, власне, якби те, що ми стараємося робити тут на екуменічному соціальному тижню. Так, церква, яка може діалогувати зі світським середовищем, так, і тому багато панелей, власне, були на тему бізнесу екологічно свідомого, на тему ресторації, наприклад, як робити так, щоб не було відходів. Я вас запрошую ще зайти на сайт і глянути на всі ті україномовні сесії. Зараз, на жаль, ми мусимо завершувати наше засідання. Тому я хотів би наперед сказати, зробити рекламу і потім згадати наших партнерів і всіх тих, які дали можливість нашому сьогоднішньому хату відбутися. По-перше, реклама. 4 листопада у нас буде сесія у хату, наступна україномовна сесія у хату, присвячена темі соборності і мирян. У нас вже було 2 сесії на тему соборності, ми продовжуємо. Ви знаєте, через кілька років у Ватикані буде великий синод єпископів, присвячений темі соборності, тому ми готуємося до цього, щоб бути якби, ну, і в курсі, і залученими до мейнстрімних таких католицьких подій. 4 листопада з нами будуть отець Кирило Говорун, отець Андрій Чаровський, пан доктор Бабинський і Бортник. Отож, всіх запрошую. На кінець я хочу подякувати всім нашим сьогоднішнім панелістам і учасникам. Я хочу особливо подякувати всім нашим партнерам, зокрема фонду Конрада Аденауера. Я хочу подякувати партнеру Українського християнського академічного товариства «Реновабіс». Я хочу подякувати всім нашим експертам, програмі соціальної роботи Українського католицького університету, громадській організації «Центр екобогослов'я та сталого розвитку», так, оцю Олегу, Марічці Гупало, семінаристам, так, і Оресту Апостолюку, і всім членам, Третьякові, всім. Інституту релігії та суспільства УКУ, Львівській бізнес-школі, Інституту лідерства та управління, Бюро з питань екології ОГКЦ, Міжнародній благодійній організації «Екологія, право, людина», громадянській ініціативі «Чисте місто», Національному університету Львівській політехніці, кафедрі соціології та соціальної роботи політехніки, Міжнародному центру інтеграції, освітньо-методичному центру імені Дзеровича, ініціативній групі митців «Арт-кластер», Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, місту Львову, який організувало кілька панелей і були великою підтримкою нашого заходу. Я хочу подякувати нашому генеральному медіапартнеру РІСУ. Хочу подякувати нашим медіапартнерам, їх дуже багато, не буду перечислювати. Надзвичайна подяка технічній нашій підтримці «Медіа Львів». Так, без цих хлопців ви б нас не чули, і Уганда нас би не чула, то точно. Тому дуже-дуже вам дякую, хлопці, що ви нам допомагали і підтримували ці всі дні. Хочу подякувати нашому прес-центру, вони надзвичайно ефективно працювали. Так? Серед них є багато людей, серед них є кілька людей зі школи журналістики і комунікації УКУ. Дуже дякую вам всім, дівчата. Хочу подякувати команді Інституту екуменічних студій, зокрема Ірині Кітурі, яка цілий рік це все на своїх плечах тягнула і так далі. Якщо ви можете камеру на них направити, хай світ про них знає. Хочу подякувати також оцю Роману Фігаса, який мусив закотати підрясник в штани і сидіти тут, помагати нам з зумом. Хочу подякувати
відповідальному за УХА Тарасові Курильцю, який контактував з усіми вами. І надзвичайна подяка перекладачеві, яка взагалі титанічну працю проводила Галині Пастушук за переклад. Дуже-дуже всім дякую, всім учасникам і глядачам. Отцю Іванові, який за нас молиться і нас підтримує, і завжди нас до практики і практичних рішень заохочує. Дякую нашим церквам, Українській греко-католицькій церкві за підтримку і за послання зі сторони Блаженнішого, і, звичайно, Вселенському патріархату, патріарху, за його таке тепле послання до нас, учасників, і за те, що отець Йоанн Хрисаргіс був нашим спікером на обидвох панелях. От, кардинал Турксон був великою радістю для нас, він також обидва дні був з нами разом. Дякую всім дуже, щастиво. Вітаємо, владика, з Києва. Очевидно, треба написати і митрополитові Філарету. Митрополитика, вітаю вас. Вітаю я вас, я вас не пізнаю. Але я звичайно раз на 6 тижнів. Окей, дуже дякуємо тоді.